Добрий день, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, я впевнений, що вам буде цікаво, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. До вашої уваги хочу розповісти про ті способи різу плитки прямого і зняття фасочки, які я рекомендую використовувати плиточникам. Я в цьому відео хочу об'єднати різні способи, щоб плиточник, коли починає свою кар'єру, а можливо він переходить від болгарки до більш професійного інструмента, щоб він міг змогу вибрати. Крім того, якщо ви дослухаєте до кінця, ви зможете допомогти ЗСУ. Я частину цього обладнання, ну, практично все, що я вам буду показувати, виставляю на продаж для допомоги Збройним силам України. Я взагалі постійно з дружиною допомагаємо ЗСУ. Нещодавно купили автомобіль за $3600. Зараз його дообладнуємо. І я вам покажу, що з цього вийшло. Але не про те мова. Мова про плитку, про різ. Самий у нас найпоширеніший різ – це на 1,20 м. Звісно, є деякі плитки і 1,80 м, є деякі плитки і 3,60 м, але великий формат – це вже буде інший розмір, інший інструмент. А зараз я розповім методи різу плитки на 1,20 м і заусовки. Найпростіший і найвдаліший метод – це різ ручним плиткорізом. Як на мене, золота середина, тим більше, що такий тип плиткорізів, він залишився тільки у виконанні Рубі і Батіпава, це іспанець і італієць. Сігма, вона прийшла зовсім на інакшу схему роботи по ручним плиткорізам, вона зовсім інша, і про це окремо розповім. Але ви знаєте, що надійний, довговічний інструмент – це була Сігма 3-ї серії, і ось тепер на її конкурент, виходить, став без конкурентів. Рубі ТП зараз займе нішу Сігми 3-ї, я впевнений, що люди будуть купляти і задоволені. Дуже коротко розповім про Рубі ТП. Перед вами Рубі ТП 125С. Це чистий іспанець, у якого міцна, широка шина, яка практично, вона дуже з твердого матеріалу, і, ну, якщо порівнювати з іншими, і вона практично не рухається. Тому при різі у вас, ну, навіть не треба якогось навчання, у вас буде мінімальне відхилення. Крім того, ручка по традиційній технології Сігми їздить, по бокам просто тертя, знизу і зверху стоять підшипники. Ну, треба поставити підшипники, бо стоять втулки, а я рекомендую поставити підшипники, вона буде легше рухатись. Різ виконується до лінійки. Ви бачите, що лінійка вам не заважає, коли ви стоїте біля хвостовика і ріжете. Ви бачите різець, лінійка не заважає, бо в Сігми, тут рекомендується в Сігми працювати, різати від хвостовика, дивіться, бачите, до лінійки. І ось тут, коли стоїть лінійка, вона вам заважає. Ну, якщо 125-й, тут же не заважає. Обладнані, шикарний стоїть різець 22-мм на підшипники, екстрімовський. Ну, називається екстрім. Це один з найкращих різців, які взагалі є в світі. Розламувач дозволяє розламувати плитку і тоненькі кусочки, і широкі кусочки. Він, бачите, тут з накладочкою такою пластиковою. Як на мене, дуже якісно працює. Якщо порівнювати з Сігмою, то тут, бачите, шина зажата в основі мертво. Вона не рухається, вона стоїть стабільно. Крім того,
подивіться, який відбійник, який зупиняє ручку. Цей відбійник з дуже товстої резини, і він буде служити весь срок служби вашого плиткоріза. Обладнана ось такою алюмінієвою лінійкою, яка може, звісно, вона, у неї є ось таке швидке встановлення її, бачите, тут це під різними кутами можна її швидко встановити і зафіксувати. Вона пряма, вона, як на мене, достойна вашої уваги. Є боковий упор, є прижимні оцинковані площадки, які дозволяють, щоб плитка у вас не перехилялася при різі, це також важливо і при її встановленні. Є ось таке ребро розламувача, яке тут посилено металевою пластиною, так же як і у сігми. Є 4 ножки, які дозволяють різати і встановлювати досить широку плитку. Ну і, звісно, що я хочу сказати, що цей плиткоріз брав участь в батлах. Що таке батли? Ми брали різні плиткорізи і вивчали, а який же з них краще. Так ось, в одному з батлів він переміг всіх. Чому він переміг всіх? Тому що він різав на рівні сігма, але він значно дешевший. Цей плиткоріз, він виставляється на продаж, я його виставляю за 25 тисяч гривень. Всі гроші з його продажу підуть на ЗСУ. Половина цієї суми даю я, половиною з цієї суми дає постачальник Рубі офіційний, це Крісмаркет. Але головне, що всі 100% грошей з цього плиткоріза піде на ЗСУ. Всі звіти, що я витрачаю кошти на ЗСУ, я не стидаюсь. Я викладаю в групі, щоб всі бачили, куди йдуть гроші. Якщо є змога допомогти ЗСУ, допомагайте. Якщо не знаєте куди, направляйте гроші мені. Я знайду застосування і я допомагаю тільки на передову. Тільки тим хлопцям, які на передньому краю боронять нашу країну. Ось такий, взагалом, самий простий, зручний, швидкий спосіб різу плитки – це ручний плиткоріз. Звісно, ручний плиткоріз може розрізати тільки прямо. Щоб зняти фасочку, треба докуповувати ось такі слайдери. Це існує такого марка Вегран, яка випускає слайдери. Перед вами слайдер Вегран 4, це по моїй нумерації. А це вже слайдер Вегран 5, відкритий. Віталій, він взагалі плиточник, він вийшов з плиточниками, зараз займається різними приспособами для плитками. Тому він знає потреби плиток, плиточників і максимально якісно виготовлює такі вироби. Тому я впевнений, що я не буду червоніти за цей слайдер, який вам знадобиться для того, щоб ви порізали ручним плиткорізами і знімаєте фасочку під кутом 45 за допомогою закритого або відкритого слайдеру. Ці слайдери Вегран Віталій надав 100% за свої кошти. Він надає, коли я продам, всі ці кошти підуть для Збройних сил України. Крім того, йде подарунок, ось такі чехли до них. І до закритого, і до відкритого. Я впевнений, що вам сподобається цей виріб. Звісно, є такі плитка така, яка не ріжеться ручним плиткорізом. Плиткоріз приблизно ріже там 70-80% плиток, які заходять на ринок. Звісно, є такі плитки, що або перекалені, або там дуже товста емаль, або є мікротрещини, які з'являються в процесі виробництва, або взагалі вона дуже тверда і вона не ріжеться ручним плиткорізом. Буває таке, або відсоток різу неправильного, дуже великий, тоді треба задуматися про електричний плиткоріз. Звісно, якщо ви задумались про електричний плиткоріз, перше, що впадає в очі, це електричний плиткоріз, традиційний, на довжину 1,20 м, на ножках. Це махіна, вона важить біля 55 кілограм, вона важка, міцна, її тяжко, вона більш стаціонарна. Але це найкраще рішення для різу по прямій і під кутом 45. Електричний плиткоріз –
це найкраще рішення. Звісно, вони бувають, ну, це мій прокатний, це Рубі. Плиткоріз Рубі. Бувають різні плиткорізи, я просто показую те, що в мене стоїть. Перед вами Шиджинг 9033 з автоматикою. Взагалі, якщо купляти плиткорізи на, з маленьким диском 120, то, звісно, треба роздивлятися плиткорізи з автоматикою. Чому з автоматикою? Тому що вони при різі по прямій дають мінімальні сколи. Такі плиткорізи, вони універсальні, він може різати прямо, він може знімати фасочкою, він може вирізати пази, він може робити заокруглення, він може робити випуклу фасочку. Це універсальні плиткорізи, але у них є недолік. Який недолік? Це вага. Який недолік? Це обмеження довжини різу. Якщо він на 1,20 м, то він не поріже вам плитку, яка буде більша. А буває, що буває плитка і більше. У нас зараз така пішла мода, що буває плитка і 1,50 м, і 1,80 м. Причому ця плитка, вона ну, досить цікава. У неї товщина, от великий габаритна плитка, да? У неї товщина там 6, 4, 5, 7 мм товщиною. І її запросто можна різати ось такими різаками ручними. А якщо плитка 8 і товще, то відсоток браку дуже великий. Дуже великий. Або він взагалі є. Уявляєте, якщо плитка коштує там 10-20 тисяч гривень, і ви її неправильно розрізали, то що вам скаже замовник? А нічого не скаже. Ви будете компенсувати ці витрати. Тому для різу такої плитки, яка товщіше 8 мм, існують компактні електричні ось такі плиткорізи на базі паркеток. Звісно, такі вироби є і у Сігми. Такі вироби, як, до речі, здаю в прокат Сігму Керакут і до неї Керафлекс. Ну, це, як на мене, самий надійний, але він досить дорогий. Є і в Раймонді такі рішення. Це Раймонді Рейзер і Раймонді Павер каретка. Такі ж рішення є і у Рубі. До речі, у Рубі це один з лідерів по таким речам, по таким паркеткам. Рубі ТЦ-125 кіт, як на мене, це, ну, одне з найкращих рішень для такого різу. І нещодавно я вам на цей ринок зайшов Шиджинг. Зайшов Шиджинг з ось такими виробами. Цей комплект називається 9601. Що в нього ходить? В нього ходить каретка, тобто паркетка для прямого різу. Причому вона може працювати як з водою, тут можна подавати воду в зону різу, так можна і насухо витягувати продукти різки за допомогою пилососу. За нею йде і ходить комплект ось такий паркетка для кута 45. Вона, бачите, ця для прямого різу, це для кута 45. Чому вони розділили? Тому що для такого різу дуже важливо кут атаки. Якщо він тут стоїть 0, його треба виставляти, звісно, і тут дуже легко виставляється, то для 45-го кута треба кут атаки, щоб був під приблизно 3 градуси в сторону різу занурення, щоб у вас були мінімальні сколи. Цей комплект я з дружиною також віддаю на потреби ЗСУ, якщо ви в мене купите. Він коштує 27 тисяч гривень. В нього входить дві паркетки, шина на 2 метри 20 сантиметрів. Входять три присоски. Входить ось такий шикарний, цікавий, не шикарний, а цікавий розламувач. От ви думаєте, він вроді ж простенький розламувач. Не розламувач, а струбцина. Але ця струбцина дуже важлива. Подивіться уважно. Ось вона входить в пази, в паз. І може фіксувати плитку, яку ви кладете, і досить зручно фіксувати її. Як би не витягувалася ця шина, воно, оцей струбцина їздить по всій шині і не мішає вам зверху їздити паркеткою. Як на мене, просте, але дієве рішення по кріпленню до столу плитки. Тут плитки немає, але ви можете уявити, що між шиною і столом стоїть плитка. Тому, ще раз повторююсь,
Всі кошти, це мої особисті кошти, вони підуть на підтримку ЗСУ по продажу цієї паркетки. Ну ось, в принципі, я розповів основні три способи різу плитки. Прямой і під кутом 45. Перший спосіб – це ручний плиткоріз і слайдери. Другий спосіб – це електричні паркетки або інші приспособи для великого формату, які можна застосовувати і на 1,20 м, які ріжуть по прямій і під кутом 45. В інших виробниках оці паркетки, вони універсальні, вони можуть різати і прямо, і під кутом. В деяких фірмах, таких як Раймонді і Сірі, вони можуть і по прямій, і під кутом, і випуклу фасочку, і торець навіть знімати. Скажімо так, є такі універсальні рішення. І третій метод, це, звісно, традиційний метод, електричні плиткорізи, які ріжуть по прямій і якісно знімають фасочку. Вам вибирати, який спосіб вам знадобиться. Ще раз скажу, найрозповсюдніший – це ручний плиткоріз. Якщо вам треба люба консультація по цим питанням, звертайтесь до мене, я надам любу консультацію і, звісно, продам ці інструменти. Саме головне, пам'ятайте, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати цю російську нечисть з нашої країни. Слава Україні!